8.30 на годиннику, час новин на ЮА Житомир. В студії працює Юлія Головня. Другу добу в селі Кодня Житомирського району шукають тіло 54-річного житомирянина, який 6 листопада о півдні втопився в водоймі. Рятувальники станом на 20 годину 7 листопада тіло не дістали, пошуки припинили, їх відновлять сьогодні о 9-й. Чому чоловік опинився у водоймі, дивіться далі у сюжеті нашої кореспондентки Аліни Домбровської. Дамба знаходилась в аварійному стані. Було проведено її обстеження і надано рекомендації по її ремонту власникові. Але так як він не нанімав спеціалізовані служби, які мають допуски, ліцензію, а прийняв рішення, там сам наняв непонятну людину, яка пішла туди, а почала витягувати оттуда там мішки, пішов поток води, давлення, і його прижало. Якщо його зараз відкрити, піде поток води, піде різке підтоплення. Зараз або будуть робити доповнительний шлюз, перекривати його, щоб зменшити тиск, його достати, а далі вже будуть закидувати мішка. Житель села Кодня Микола Трачук розповідає, що вчора ще зранку він та близько 30 місцевих жителів зібралися біля водойми. Вони виступали проти того, щоб власник дамби скидав воду. Адже, за його словами, якщо скид відбудеться, у місцевих жителів впаде вода в криницях. Ми його розуміємо, і ми не проти того, щоб він ловив рибу, але проти того, щоб спускалася вода. Сталося так, коли ми дискутували, і почалися крики, що водолаз не може випливти. Сам власник роздівся, залазив туди, декілька людей роздівалися, буквально туди пірняли, але єдине, що це тільки змогли витягнути ласту. Далі ми вибачили, ми вже почали просто приймати якісь дії по врятуванню цієї людини, але нічого не вдалося. Власниця дамби та ставка Наталя Осача на дзвінки не відповідає. Житомирянин Богдан Фещенко розповів нам, що спілкуватись з пресою вона не бажає. А її чоловік від учора знаходиться у лікарні. Чоловіком, це сімейна пара, чоловіком власниці, в нього піднявся дуже тиск. І мав бути водолаз, який цю дамбу вже обстежував, але в нього не вийшло вийти, бо він зламав руку. І він дав свого знайомого, от цього, який утонув водолаза. Коли водолаз поліз вже в воду, ми його просили, щоб він прив'язувався. Він без акваланга не мог піднирнути. Коли він був без акваланга, ми його прив'язували. Прив'язували і його держали. Він одяг акваланги, він виліз сюди вторий, одяг акваланги. І тут вже посходили тут всі місця. І ми відвлеклись на них, посмотрели в сторону, і тут вже кричить нема булікса водолаза. І бросились к нему, ми одразу полезли за ним нырять, но його було вже, сережку ухватило його за ласту. Заластою, воно його витягнути вже було невозможно. А хазяйка каже, що навіть спускання става був запланований на інший день, бо він мав тільки обстежити, що там знаходиться на дні. Він мав подивитися, і то вони кажуть, що ми домовлялися з тим, який був раніше цей аквалангіст. Літ 20, мабуть, він займався підводною охотою. Років 20 він займався підводним полюванням. Його наняв сюди власник ставу – почистити дамбу за 3000 гривень. Він зекономив на спеціалістах, якимось чином вийшов на мого батька. Без будь-якої страховки його туди пустили. Батько був добрий, я так розумію, він просто захотів допомогти. Справа навіть була і не в грошах. Ми написали до управління поліції, прокуратуру і в Київ будемо писати, щоб це не залишилось безкарним. Це нікому так з рук не зійде. Вони не мали права його винаймати без посвідчення. Це недбалість їхня. Удостоверения какого-то. Они не имели права. Это халатность ихняя. Військового комісара Коростишевського об'єднаного міського військового комісаріата 7 листопада затримано на хабарі. Про це нам повідомили при службі військової прокуратури Центрального регіону України. Військовослужбовець у званні підполковника вимагав та отримав хабар в розмірі 600 доларів США в інтересах особи призовного віку за ухилення від проходження строкової служби. Наразі триває досудове розслідування. Чоловікові загрожує кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 5 до 10 років. З 13 години 8 листопада до 22 години 9 працівники Житомирводоканалу промиватимуть та дезінфікуватимуть водопровідні мережі міста. Про це розповіла представниця підприємства Тамара Ступакова. За її словами, використовувати воду для приготування їжі у цей період заборонено. Водночас її можна використовувати для господарсько-побутових потреб. З 8 листопада з 13 годин
до 9 листопада до 22 годин буде проводитись хлорування мережі водопроводу. Для чого ми це робимо? Для того, щоб мережа, яка працювала все літо, вона забруднюється періодично, ми мусимо робити таку промивку. Але ця промивка йде згідно графіка санітарно-профілактичних робіт. Це для безпеки якості води, ну і для безпеки населення. Будемо хлорування проводити дуже маленькими дозами хлора, тобто трохи збільшеними, ніж є питна вода. Це вода повністю безпечна, от, нею користуватися можна в битових умовах, тобто мити посуд, підлогу, прати. Але якщо хтось і вип'є, то ніхто не втравиться, але вода неприємна, ну і ми не рекомендуємо її пити. Після того, як провелася ця процедура дезінфекції, обов'язково йде промивка мережі. Ця вода скидається і набирається водичка вже з тим залишковим хлором, який допускається по десанпіну. І на завершення про погоду. Зранку у Житомирі та області хмарно, місцями туман. Температура повітря від 7 до 8 градусів з позначкою плюс. Зараз у Житомирі 7 градусів вище нуля. Наступний випуск новин очікуйте о 13:30. З вами була Юлія Головня. Побачимось.